їздив по всіх кімнатах, чи там немає ніяких людей, розумієш? Вам дозволяю проходити на цьому покінці. Багато людей, так. Ну тоді тобі там диму практично немає. Але це варто. Я ще так з собою. Там на углу. Я? Так. Завтра вийти з лівої сторони. Чекай, чекай. Я, да. Там стукайте, що немає людей. Я стукав вже два рази. А що? 21-й, я тут 20-й, ще один рукав на такий поверх.